З самого ранку в обласній станції переливання крові яблуку ніде впасти. Ужгородці зібралися, аби об'єднати Україну добрим вчинком. До цієї акції долучилося 12 обласних центрів України. Такий благородний спосіб, ми вирішили хорошою справою все-таки об'єднати Україну і показати хороший приклад всім. Частиною ланцюга милосердя в Ужгороді переважно стали студенти. Їх тут кілька десятків. Є такі, що кров здають вперше, та от Андрій наважився на донорство вже втретє. Це не можна так, знаєте, сказати, треба просто спробувати і на собі зрозуміти, як то є. Адже протягом перших хвилин старту акції налічили щонайменше 20 донорів. Медики кажуть, багато учасників мають рідкісну групу крові, тому радіють, що мають нагоду поповнити запаси крові. Наразі у нас, в принципі, досить так нормальна ситуація із забезпеченням кров'ю. Але розумієте, що у нас ми працюємо так, що щодня міняється ця картина. Так що можемо створити навіть запаси якісь. Це дуже добре. Студенти вірять, що такою акцією доведуть не тільки єдність України, а й краплею крові допоможуть врятувати життя.